Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпоширеніших фігур стереометрії – паралелепіпед та його частинні випадки – прямий та прямокутний паралелепіпеди та куб. Подивимося на екран. Паралелепіпед – це фігура, що складається з двох рівних паралелограмів ABCD і A1, B1, C1, D1, що лежать в паралельних площинах. Ці паралелограми називають основами паралелепіпеда. Відрізки AA1, BB1, CC1 і DD1 рівні і паралельні. Їх називають бічними ребрами. Давайте сформулюємо основні властивості паралелепіпеда. Всі грані паралелепіпеда – це паралелограми. Це стосується як грані основи, так і бічних граней. Кожна грань паралелепіпеда – це паралелограм. Протилежні грані паралелепіпеда – паралельні та рівні. Отже, оці дві основи – це рівні паралелограми, вони лежать в паралельних площинах. Так само оці бічні грані D, D1, C1, C та A, A1, B1, B, вони теж паралельні та рівні. Ну і фронтальна грань A, A1, D1, D і задня грань B, B1, C1, C, вони теж паралельні та рівні паралелограми. Ще одна властивість паралелепіпеда. Діагоналі паралелепіпеда перетинаються в одній точці і точкою перетину діляться навпіл. Діагоналі – це відрізки AC1, BD1, CA1 і DB1. І остання формула, останнє твердження – це об'єм паралелепіпеда. Об'єм паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на висоту. S – це площа основи, H – висота. Тобто об'єм паралелепіпеда – це добуток А, Б, С, Д оцієї грані, помножити на висоту. Висота – це відстань між гранями основи. Тобто відстань, скажімо, від точки D1 до площини основи. От такі властивості має паралелепіпед. Давайте наведемо приклад задачі з паралелепіпедом. Задача. Є паралелепіпед. Відомо, що всі три плоскі кути цього паралелепіпеда, що знаходяться при вершині А, дорівнюють 60 градусів. І ребра, які виходять з вершини А, дорівнюють 14, 12 і 10. Треба знайти площу поверхні даного паралелепіпеда. Давайте розв'яжемо цю задачу. Згадаємо, що з властивостей паралелепіпеда відомо, що всі грані паралелепіпеда – паралелограми. А отже, можна шукати площу паралелепіпеда, площу поверхні паралелепіпеда, як суму площ паралелограмів. Ну от, почнемо рахувати ці площі. Візьмемо оцей паралелограм. Згадаємо, чому дорівнює площа паралелограма. Це добуток сторони на іншу сторону на синус кута між ними. 12 на 14 на синус 60 знайдемо площу паралелограма. Точно так само знайдемо площі всіх інших граней цього паралелепіпеда. Додаємо їх. Згадаємо, що протилежні грані паралелепіпеда рівні. Отже, для того, щоб знайти повну поверхню паралелепіпеда, треба додати площі трьох паралелограмів, що мають спільну вершину А, і помножити цю величину на 2. Додаємо, множимо на 2, знаходимо відповідь 428 коренів з 3. Це є площа поверхні цього паралелепіпеда. В стереометрії виділяють певні класи паралелепіпедів. Давайте розглянемо їх. Означення. Паралелепіпед називають прямим, якщо його бічні ребра перпендикулярні площині основи. Отже, прямі AA1, BB1, CC1 і DD1 перпендикулярні площині ABC. Це призводить до того, що бічні грані прямого паралелепіпеда – прямокутники. Основами ж прямого паралелепіпеда можуть бути паралелограми. Тобто оце може бути паралелограмом, тут також, а бічні грані прямого паралелепіпеда – це прямокутники. Ну, власне, це сформульовано ось в цих двох властивостях. Бічні грані прямого паралелепіпеда – прямокутники. І крім цього, об'єм прямого паралелепіпеда можна знайти за такою формулою. Це добуток площі основи на бічне ребро. Власне, це попередня формула для об'єму будь-якого паралелепіпеда. Але
Якщо паралелепіпед прямий, то висота співпадає з бічним ребром. Тому об'єм прямого паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на бічне ребро, яке є висотою. Інший тип паралелепіпедів – це прямокутний паралелепіпед. У прямокутного паралелепіпеда всі грані – це прямокутники. Узагалі, прямий паралелепіпед, ось цей паралелепіпед прямий, тобто бічні ребра перпендикулярні основі, у якого в основі лежить прямокутник, оце фігура, оцей чотирикутник – прямокутник, і це прямокутник. Такий паралелепіпед називають прямокутним. Давайте сформулюємо властивості прямокутного паралелепіпеда. Квадрат будь-якої діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів трьох ребер, що виходять з одної вершини. Отже, квадрат діагоналі AC1 можна знайти як суму квадратів довжин ребер, що виходять з вершини А. Тобто AC1 в квадраті дорівнює AA1 в квадраті плюс AB в квадраті плюс AD в квадраті. Це твердження є просторовим аналогом теореми Піфагора. Замість прямокутного трикутника ми розглядаємо прямокутний паралелепіпед, і діагональ прямокутного паралелепіпеда обчислюється як умовна сума квадратів катетів. Об'єм прямокутного паралелепіпеда можна знайти як добуток трьох ребер, що виходять з одної вершини. Знову таки, ця формула відповідає формулі для об'єма будь-якого паралелепіпеда. Справа у тому, що коли ми розглядаємо прямокутний паралелепіпед, то в основі лежить прямокутник, а це означає, що його площу можна знайти як добуток двох ребер, що виходять з вершини А. Отже, площа основи – це добуток AD помножити на AB, а висота у прямокутного паралелепіпеда – це AA1. Таким чином, перемноживши довжини цих ребер, знайдемо об'єм прямокутного паралелепіпеда. І останній тип паралелепіпедів, який виділяють в окремий клас – це куб. Означення. Прямокутний паралелепіпед, у якого всі ребра рівні, називають кубом. Звісно, це відома вам фігура. Сформулюємо основні властивості куба. Всі грані куба – це квадрати. Будь-яка діагональ куба дорівнює корінь з 3а, де а – це ребро куба. Ну, це твердження випливає з твердження про діагональ будь-якого прямокутного паралелепіпеда. У куба всі ребра однакові, тому а квадрат плюс а квадрат плюс а квадрат вийде 3а квадрат, і це є квадрат довжини діагоналі, звідси маємо це твердження. І об'єм куба дорівнює а куб, де а – ребро куба. Теж відомий вам факт. Розглянемо задачу. Задача. ABCD, A1B1, C1 – це прямокутний паралелепіпед. Розглядається отакий кут – B1, A, D1. Ось цей кут. Ставиться питання, чи існує такий прямокутний паралелепіпед, щоб цей кут був тупим? Ну, так, з малюнку не ясно, може він і може бути тупим, може не може. Треба якось розв'язати цю задачу. Як же діяти? Ведемо до розгляду довжини ребер цього прямокутного паралелепіпеда. Нехай ребро AB дорівнює А, ребро AD дорівнює B, ребро AA1 дорівнює C. Розглянемо трикутник AB1, D1. Обчисливши всі сторони цього трикутника, ми можемо дізнатися величину шуканого кута. Знайдемо сторони цього трикутника через довжини ребер даного паралелепіпеда. Ну от, наприклад, довжину AB1 можна знайти ось з оцього прямокутного трикутника. Цей трикутник прямокутний, тому AB1 в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів, це А квадрат, і довжина цього ребра – це ребро С, отже, А квадрат плюс С квадрат. Точно так само можна знайти діагоналі інших граней цього паралелепіпеда. Діагональ AD1 дорівнює B квадрат плюс C квадрат, і діагональ B1, D1, ну вона ж дорівнює діагоналі B, D, можна знайти з оцього прямокутного трикутника, B, A, D,
Отже, b, d в квадраті дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Отже, знайдені сторони трикутника, який розглядається. І тепер величину кута b1a, d1 можна знайти, використовуючи теорему косинусів. Записуємо теорему косинусів для цього трикутника b1a, d1. Виражаємо сторону b1, d1. Нагадаю, що за теоремою косинусів сторона, квадрат сторони b1, d1 дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Відняти подвоєний добуток цих двох сторін, помножений на косинус цього кута. Ось записана ця рівність. І підставляємо в цю рівність замість довжин сторін цього трикутника знайдені величини. Підставлена одна сторона, друга і третя. Отут ми залишили відрізки AB1 і AD1. І бачимо, що А скорочується з А, А квадрат з А квадрат, Б квадрат з Б квадрат. Залишається С квадрат плюс С квадрат, це 2С квадрат. А оцей доданок, він з мінусом, перенесемо в ліву частину. Вийде отака рівність. З цієї рівності ми бачимо, що косинус кута B1A, D1 – число додатнє, бо в правій частині стоїть квадрат довжини відрізка, і у лівій отут теж 2AB1 – це довжина відрізка, AD1 – це теж довжина відрізка. Отже, косинус додатній, але якщо косинус додатній, то кут цього косинуса, звісно, гострий. Таким чином, кут B1A, D1 у будь-якому прямокутному паралепіпеді завжди гострий. І ми розв'язали цю задачу, цей кут не може бути тупим. Наступна задача. У цій задачі треба знайти об'єм паралепіпеда. Паралепіпед A, B, C, D, A1, B1, C1, D1. Не сказано, що це прямий паралепіпед, це невідомо, будь-який паралепіпед. Але відомо, що ребро AB дорівнює 6 і грань A, B, C, D, грань в основі, вона має форму прямокутника. І оця бічна грань A, A1, B1, B теж має форму прямокутника. Фронтальна ж грань, ну і задня грані, грань A, A1, D1, D і грань D, грань B, B1, C1, C, вони можуть бути паралелограмами, і відома площа цієї грані 28 см квадратних. Треба знайти об'єм такого паралепіпеда. Складність цієї задачі полягає в тому, що формула об'єму паралепіпеда зв'язує об'єм з площею основи і висотою. У цій задачі важко знайти площу основи, тут відома лише довжина оцього ребра АБ за умовою задачі, це 6. Ось інша сторона невідома і так само невідома висота. Отже, як же розв'язати цю задачу? Тут допоможе конкретний приклад. Давайте розглянемо модель такого паралепіпеда. Перед нами паралепіпед, який ми розглядали в цій задачі. Відомо оце ребро, воно дорівнює 6. Фронтальна грань – це паралелограм, задня грань – теж паралелограм. Їх площі відомі дорівнюють 28 см квадратних. Ця грань – це прямокутник, і грані основи – теж прямокутники. Треба знайти об'єм такого паралепіпеда. Перевернемо цей паралепіпед. Тепер оце ребро дорівнює 6 см. Воно стало висотою. Оскільки грані оці – це прямокутники, то такий паралепіпед є прямим. Отже, його об'єм можна знайти як площу основи. Ця грань відома. Раніше вона була ось. Її площа дорівнює 28. Ми перевернули. Вона стала в основі. Отже, площа основи – 28. І бічне ребро, висота цього паралепіпеда теж відома, дорівнює 6 см. Отже, тепер знайти об'єм такого паралепіпеда значно простіше. Запишемо це. Маємо початковий паралепіпед. Ось ми його перевернули. І тепер об'єм цього паралепіпеда знаходиться миттєво.
Це площа основи 28 помножити на висоту 6. Перемножуємо ці величини і знаходимо об'єм. 28 множимо на 6, 168 см кубічних – це об'єм цього паралелепіпеда. Ми розв'язали цю задачу. Повторимо основні факти, які ми вивчили на цьому уроці. Властивості паралелепіпеда. Всі грані паралелепіпеда – паралелограми. Протилежні грані паралелепіпеда – паралельні і рівні. Діагоналі паралелепіпеда перетинаються в одній точці і цією точкою діляться навпіл. Об'єм паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на висоту. Паралелепіпед називають прямим, якщо його бічні ребра перпендикулярні площині основи. Прямий паралелепіпед, у якого в основою є прямокутник, називають прямокутним. Квадрат будь-якої діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів трьох ребер, що виходять з одної вершини. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох ребер, що виходять з одної вершини. Паралелепіпед – одна з найпоширеніших геометричних фігур. Холодильники, мікрохвильові печі, шматочки рафінованого цукру, різноманітні коробки – приклади побутових предметів за формою схожих на паралелепіпед. Але, мабуть, найкориснішим паралелепіпедом навколо нас є будівельна цеглина. Сподіваюсь, що й наш урок про паралелепіпеди буде покладено в міцну будівлю ваших знань. До зустрічі наступного разу!